Найближчими днями на теренах Хмельницької області спостерігатиметься тепла та малахмарна погода. Вночі, 8 вересня, буде мінлива хмарність та без опадів, а стопчики термометрів коливатимуться в межах 80 градусів вище нуля. В день у п'ятницю прогнозують від 21 до 23 градусів тепла, мінливу хмарність та відсутність дощів. У суботу нічна температура повітря дещо підвищиться, прогнозують до плюс 13 градусів. В день будуть ті самі 21-23 градуси вище нуля. Опадів не повинно бути ні вночі, ні в день. Погода в неділю буде дещо іншою. Щоправда, вночі, як і в попередні дні, прогнозують 10-13 градусів тепла. А ось в день стопчики термометрів можуть підвищитися до позначки плюс 25 градусів. День має бути ясним та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.